Отставки генерального прокурора Виктора Шокина требовали сегодня возле администрации президента на Банковой. На акцию собралось более 300 человек. Главное требование протестующих – назначить независимого генерального прокурора. Утром с плакатами в руках к администрации президента собираются люди. Они за отставку генерального прокурора Виктора Шокина. Среди них и Татьяна Сачевская. Работает в Национальной опере. Сегодня у нее выходной. Щоб вибрали ми незалежного прокурора. Зараз це креатура президента. Хочеться, щоб він більше прислуховувався до громадськості. В Верховной Раде наберется достаточно голосов за отставку генпрокурора, и завтра Шокина все же уволят, надеется Мустафа Наем. Но не исключает, что за время голосования может повториться история, как и с отставкой правительства. Депутат возмущен. Генеральная прокуратура продолжает обманывать общество. Проваливаются дела чиновников режима Януковича, зато преследуют тех, кто занимается бриллиантовыми прокурорами. І за 2 роки ми жодного разу не почули конкретних аргументів, чому досі пан Бойко народний депутат. Ми не почули, чому втік з країни Клюєв. Нам доводило, що це неможливо його затримати. Коли президент попросив пану Шокіну піти у відставку, він написав заяву і нібито пішов в лікарняний. Але насправді він приходив на роботу, виконував свої обов'язки. Він продовжував давати накази. І зараз, коли ми вже готові відправити його у відставку, є голоси у Верховній Раді. Але у прокуратурі з'явилася ванга. Ви знаєте такого пана Куценка, який виходить і каже про те, що в Верховній Раді немає голосу. І після того, як нас кинули фактично за відставкою Арсенія Яценюка, ми очікуємо, що завтра може повторитися те саме. Даже если уволят Шокина, то исполняющим обязанности станет его заместитель Юрий Столярчук, который не дает ход расследованию, утверждают организаторы акции. Некоторые активисты предлагают рассмотреть кандидатуру Сергея Горбатюка, который расследовал дело Майдана. Другие требуют провести прозрачный отбор на эту должность. В публічній площині були обговорені кандидатури, були запропоновані президентові ці кандидатури, і він би вже вніс в залу Верховної Ради. І саме цей призначений народний генеральний прокурор вже мав би реалізовувати далі реальну реформу прокуратури. І тоді у нас не буде випадків ганебних, які відбуваються зараз. К активистам вышел представитель администрации президента Ростислав Павленко. Пообещал, вопрос отставки генпрокурора Шокина в Раде рассмотрят завтра, в первой половине дня. Эльвина Сидулаева, Эльдар Исматов, Заман, АТР.